Виконуємо таке завдання. Складіть формули бінарних сполук, утворених оксигеном і такими елементами: манган валентність 7, станом валентність 4, арсенікум валентність 5, бісмут – валентність 3, гідраргерум 1 і так далі. Для прикладу, візьмемо першу сполуку манган 7 оксид Необхідно скласти формулу цієї сполуки. Манган-сімоксид говорить про те, що валентність мангану у цій сполуці буде дорівнювати 7. Згідно з алгоритмом, з яким ви ознайомились під час працювання посібника, ми розглянемо послідовність таких дій. Перше, необхідно записати символи хімічних елементів, які входять до складу цієї речовини. Манган оксиген. Другим кроком необхідно вказати валентність цих хімічних елементів. Валентність мангана 7, валентність оксигена 2. Третій крок. Необхідно встановити найменше спільне кратне 7 і 2. Найменшим спільним кратним чисел 7 і 2 буде число 14. Четвертий крок необхідно здійснити такі дії. 14, на менше спільнократне, поділити на валентність кожного хімічного елемента. І відповідь записати як індекси. Таким чином, 14 поділити на 7 буде 2. Біля мангуну ми запишемо індекс 2. 14 поділити на 2 буде 7. Біля оксигену ми запишемо індекс 7. Таким чином, ми склали формулу манган 7 оксиду. Формула читається манган 2о7. Після того, як ми склали формулу, можна перевірити правильність її складання. Для того, щоб перевірити, чи правильно складена формула, необхідно е згадати таке правило: що добуток валентності. На число атомів одного хімічного елементу дорівнює добутку валентності на число атомів іншого елементу. Перевіримо. Валентність оксигену 2 індекс 7. Добуток буде становити 2 помножити на 7. 14. Відповідно, валентність мангану 7. Число атомів мангану 2, 7 помножити на 2 буде 14. Таким чином, сумарна валентність оксигену дорівнює сумарній валентності мангану. Формула складена правильно. Розглянемо інший приклад. Станом 4 оксид. Згідно з алгоритмом, виконуємо ту ж саму послідовність. Станом. Оксид. Станом О, записали символи хімічних елементів. Проставляємо значення валентності. Станом валентність 4. валентність оксигену 2. Найменше спільне кратне станом і оксигену буде 4. 4 ділимо. На валентність, найменше спільне кратне на 4 ділимо на валентність станемо 4 отримуємо одиницю. Але сам символ хімічного елементу він означає один атом. Тому у нас буде просто записаний залишається символ. 4 ділимо на валентність оксигену. 4 ділимо на 2 буде 2. Біля оксигену записуємо індекс 2. Таким чином, отримуємо формулу станом О2. Перевіримо правильність цієї формули. Валентність оксигену 2. Множимо на число атомів 2 на 2 буде 4. І валентність станемо 4. Ну, множимо на один атом теж ба 4. Сумарна валентність оксигену і станемо однаково. Формула складена правильно. Ну і... По формулі завжди можна дати назву цієї речовини. Е, в сполуках е, з оксидом. Якщо валентність елементу змінна, то ми обов'язково повинні її зазначити. Таким чином, назва речовини буде станом 4 оксид. Можна розглянути інші е, сполуки серед е, е, названих. Е, ну, для прикладу, давайте візьмемо сполуку. Хром 6 оксид. Хром 6 оксид. Згідно ну, з алгоритмом, знову ж таки, запишемо символи хімічних елементів. Вкажемо валентність кожного елементу. Хрому буде 6 оксигену 2. Можна, звичайно, і йти іншим, тим самим шляхом, знаходити найменше спільне кратне. І тоді е, по алгоритму вийдемо на формулу. Найменше спільне кратне буде 6. 6 ділимо на 6 буде 1. Атом е, хрому вже в нас є 1. Е, І 6 ділимо на 2, отримаємо формулу індекс 3. Е, формула буде хром О3. Е, якщо ми перевіримо, е, помноживши валентність атому оксигену на. Індекс 2 на 3 буде 6, ну, відповідно, Валентін скромну на індекс 1 теж буде 6. Формула складена правильно. Таким чином, використовуючи алгоритм складання формул, ви можете, рухаючись покроково, завжди правильно скласти формулу бінарної сполуки. В даному випадку ми складали формули елементів з оксигеном. Якщо елемент проявляє постійну валентність, то, звичайно, валентність в назві речовини не буде зазначено. І тому, якщо, наприклад, нас буде цікавити формула натрій оксиду, то у назві валентність натрію ми не зазначаємо. Тому що валентість натрію завжди постійна. Ну, Давайте сходимо і формулу, наприклад, натрій оксиду. Натрій буде одновалентний оксиген – Двохвилентий, найменше спільне кратне буде 2 2 розділити на 1 біля натрію ми записуємо індекс 2. 2 на 2 індекс буде 1. Таким чином, ми з вами ще раз е згадали послідовність складання бінарних е сполук, формул бінарних сполук. За валентністю хімічних елементів. Якщо елемент має змінну валентність, то така валентність обов'язково повинна бути вказана у назві речовини. Якщо елемент має постійну валентність, то, е, то валентність не вказується в речовині. І тоді е, речовина матиме лише одну формулу. В даному випадку е, з постійною валентністю ми з вами склали формулу натрій оксиду.